Віктор Коваленко, гравець «Аталанти». Те, про що говорили давно, сталося офіційно. Італійці оголосили про перехід українця в останній день трансферного вікна. Напередодні бергамаски підписали угоду з екс-гравцем «Шахтаря». Віктор обрав собі 20-й номер. Деталі угоди не розголошуються. Неофіційно сторони зійшлися на контракті за формулою 4+1. Італійські журналісти переконують, що Коваленко став одним з найбільш високооплачуваних гравців клубу. Начебто його платня 2 мільйони євро на сезон. Це вдвічі більше, ніж заробляє інший український легіонер «Аталанти» Руслан Малиновський. Я, звісно, зараз і немножко, можна сказати, розстроєн, що я ухожу з цього великого клубу. Ну і я розумію, що я ухожу в італійський чемпіонат, в хорошу команду. І для мене це шаг вперед. І, звісно, я буду скучати за «Шахтером», так як мій другий дім. Но... Прийшло время прощатися і до скорої зустрічі. Я сподіваюся, що ми все-таки зіграємо на Донбас арені. Може бути, я зіграю проти «Шахтера», а може бути, ще я вернуся сюди. Напередодні Віктор Коваленко попрощався з партнерами по команді, тренерським штабом та усіма працівниками клубу. На спільній вечері футболіст почув багато теплих слів і ледь не розплакався. Проводжали Коваленка в «Аталанту» гучними оплесками. В останній день трансферного вікна табір гірників залишив і Богдан Будко. Українець, який на правах оренди грав за польський «Лех», таки перейшов у турецький «Ерзурумспор» теж в оренду. А от Андрія П'ятова і надалі хочуть бачити в клубі. Воротаря влітку завершується контракт, але йому вже зробили нову пропозицію. Так само нову угоду запропонували Тайсону. Обидва гравці взяли паузу на роздуми. У Європі трансферне вікно уже закрилося. Чемпіон світу 2014 року, півзахисник Ювентуса Самі Хедіра став гравцем берлінської «Герти». 33-річний німець підписав контракт з новим клубом на 2,5 роки. Хедіра за гельзінкіркенців гратиме під 28-м номером. Раніше Самі виступав у Бундесліги за Штутгарт, а 2010-го перейшов в мадридський «Реал». Аутсайдером Бундесліги Шальки теж підсилився та вже офіційно оголосив про перехід ще одного переможця Мундіалю – захисника «Арсеналу» Шкодрана Мустафі. Гравець підписав контракт з клубом до кінця сезону. А за канонірів німець провів 151 матч, в яких забив 9 м'ячів. У зворотньому напрямку до АПЛ поїхав захисник Озан Кабак. Ліверпуль оголосив про оренду 20-річного гравця Шальки 04. Контракт Кабака з німецьким клубом розрахований до кінця сезону. А ось захисник Манчестер Юнайтед Маркос Рохо укладе угоду з Бока Хуніорс. Клуби вже домовилися. 30-річний гравець виступає в МЮ з літа 2014 року, але цього сезону не зіграв за червоних дияволів жодного матчу. В Україні клуби мають ще місяць на трансфери, тому можуть спокійно готуватися до поновлення сезону. Динамівці Києва напередодні в Туреччині зіграли другий товариський матч проти одноклубників з Тбілісі. Гра вийшла доволі жорсткою, кияни виглядали ліпше, але ніяк не могли забити. А все ж компенсований час грузини збили у своєму штрафному Буяльську. Удар Віталія з точки був влучним. Тож 1-0 перемога «Динамо Київ». Наступний матч запланований на четвер проти болгарського ЦСКА. На сборах и в Дубаях были, и здесь против нас команды выходят, как последний раз, наверное, какие-то премиальные платят. Они выходят и красные получают, и желтые. Я думаю, если ВАР было, они бы уже девятером бы играли. Не знаю, мы как бы готовимся к чемпионату, к Лиге Европы. У нас немного другие задачи, у них, наверное, выйти и доказать что-то. Наступний чемпіонат світу з футболу пройде на заповнених стадіонах. У цьому переконаний президент ФІФА Джанні Інфантіно. Про це він заявив на віртуальній зустрічі у Всесвітній організації охорони здоров'я в Женеві. Інфантіно впевнений, що футболісти не повинні бути в черзі на вакцинацію в перших рядах. Деякі країни справді включили спортсменів до числа людей, які в пріоритеті в черзі на щеплення від коронавірусу, щоб встигнути до Олімпіади в Токіо в липні. Інфантіно наполягає на чесному розподілі вакцини і переконаний, що до чемпіонату в все повернеться, як у докарантинні часи. Наступного року з 21 листопада по 18 грудня в Катарі будуть повні стадіони. Ми повинні це зробити. Ковід або буде переможений до того часу, або ми навчимося з ним жити. Попереду ще майже 2 роки, і нині є більш серйозні виклики майбутнього чемпіонату світу.
П'ята тенісна ракетка світу Еліна Світоліна готується до першого мейджору в сезоні Australian Open. Українка на турнірі в Мельбурні впевнено здолала перше коло, обіграла німкеню Андреа Петкою 6-1 та 6-4. У наступному раунді на українку чекає 23-річна Єлена Остапенко з Латвії. Чоловіки теж готуються в Мельбурні у чудовій формі Жеремі Шарді. 33-річний француз відіграв 5 матчболів у поєдинку з хорватом Маріном Чілічем 2-6, 6-3 та 7-6. Для француза це вже третя перемога над Чілічем у 7 зустрічах. Також у другий раунд вийшов Корентен Муте. Француз вдруге в кар'єрі обіграв Франсіса Тіафо 3-6 та двічі по 6-4. Далі 21-річний Муте зіграє проти іспанця Альберта Рамоса Віноласа.